Мати Романа Катерина розповідає, що була вдома сама з двома дітьми. Хотіла заварити тісто на вареники. Я поставила в літрову кружку воду на газ, вона закипіла, я її виключила. Розвернулася буквально два шаги від газової пічки, нахилилася, щоб достати клубніку. І коли в цей процес, що я нахилялася, син взяв полотенце і на себе перехилив. Я вже це просив, коли він почав кричати, я поворачуюся, він вже весь в укропі. Я почала його з нього скидати, минути три десь я не могла стягнути з нього світер, бо він дергався, смикався, я не могла. У Роми опіки підборіддя, шиї, грудної клітки та опіки на руках. Упечену шкіру видалили, рану закрили ксеноімплантом, розповідає лікар Артем Посунько. Ми не відкидаємо необхідності пересадки шкіри, яка буде проведена, але поки що ми не будемо це виконувати. Рани закриті гарним покриттям, то що я сказав, ксеноімплант. Дитина перестала втрачати рідину та білок через рани і зменшили рівень інтоксикації. Далі у нас планується поки що консервативне лікування, далі ми вже будемо слідкувати за робити висновки про необхідність операції, виходячи з динаміки по ранам. Зазвичай це не обходиться однією операцією, зазвичай треба ще робити декілька пересадок шкіри, тому що досить велика площа, а дитина маленька і вона не витримує зразу масивних пересадок. Олександра Сова-Тимошенкова – голова благодійного фонду «Совушка». Каже, що на лікування Роми зібрали 25 тисяч гривень. За сьогодні на медикаменти витратили 2700 гривень. І вже замовили ліки та штучну шкіру на 4 тисячі гривень. Скільки ще знадобиться грошей, не знає. Каже, це буде залежати від стану Роми. Зараз дитина гостро потребує донорської допомоги. Я зв'язалася з банком крові, нашим державним. Вони готові надати транспорт, щоб поїхати у селище, де живе родина. Щоб там зібралися люди, вони приїдуть туди взяти кров. Приблизно потрібно від 10 до 20 донорів на цю дитину. Хотілося б, щоб люди по можливості і у нас дали кров. У Дніпрі. В місті Дніпро на дитину. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.